8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Сьогодні у Львові розпочнуть ремонтувати вулицю Головацького. Рух транспорту перекриють. Про це повідомили у прес-службі мерії. Об'їхати ділянку можна буде по вулицях Братів Міхновських та Вернигори. Ремонт триватиме 2 місяці. Вулицю для проїзду мають відкрити ввечері 12 листопада. Сьогодні без світла залишиться частина Сихівського району. Світло відімкнуть о 9:00 на вулиці Зеленій, 130, а також в усіх будинках на вулиці Меблярській. Причина – знеструмлення проведення ремонтних робіт. Про це інформують у Львівобленерго. Також без світла залишиться будинок 25А на вулиці Торф'яній. Відновити електропостачання обіцяють до 8:00 вечора. Сьогодні від кліщів оброблятимуть парки Личаківський, Піскові озера, Горіховий гай, Скнилівський, Боднарівка, Левандівський та Погулянку. Нагадаю, дезінфекцію парків розпочали у вівторок. Ось як це відбувається. Завершити акарицидну обробку планують завтра. Жителям міста радять не відвідувати парки упродовж 3 днів. Митники затримали контрабанду спортивного взуття. Це сталося у пункті пропуску Шегині. Жителі Івано-Франківської та Чернівецької областей намагалися ввести в Україну 140 пар кросівок. Про це інформують у прес-службі обласної фіскальної служби. Товар вилучили, його вартість 270 тисяч гривень. Справу скерують до суду. Сьогодні до Львова приїде митрополит Православної церкви України Епіфаній. Як повідомили у прес-службі мерії, очільник Православної церкви України проведе зустрічі у 2 львівських університетах. О 10:00 відвідає Львівську політехніку, а о 12:30 – Франковий університет. О 14:00 годині візьме участь у молитві на могилах львівських православних митрополитів на Янівському кладовищі. Нагадаю, минулого разу митрополит Епіфаній перебував із візитом на Львівщині 17 серпня. Тоді він у Винниках літургії до 30-річчя відродження Української автокефальної православної церкви. Сьогодні у Львові стартує Львів Кофі Фестивал. Триватиме фестиваль 4 дні. Про це інформують у прес-службі міської ради. Цьогоріч кавовий фестиваль відбуватиметься у старому трамвайному депо, що на вулиці Вітовського. І про погоду. Сьогодні на Львівщині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла. Це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин о 13:30. Тоді побачимось. Дякую, що з нами. А гарного вам ранку.